Доброго ранку, шановні глядачі. Сьогодні з вами, як завжди, о цій порі поради лікаря, і я, В'ячеслав Камінський. Сьогодні у нас в гостях відомий хірург, професор, доктор медичних наук, завідуючий кафедрою Національної академії післядипломної освіти Савалюк Сергій Іванович. Доброго ранку, Сергій Іванович. Доброго ранку, В'ячеслав. Дякую, що погодились з нами сьогодні бути. Дякую, що ви готові, як завжди, відгукнутися на наше прохання і завжди готові відповісти на питання наших глядачів. І давайте ми з вами розпочнемо наше спілкування з варикозної хвороби. Це хірургічна патологія чи терапевтична? Ні, це однозначно хірургічна патологія, і вона дуже поширена. Наразі світова статистика свідчить, що приблизно кожна четверта людина страждає на варикозну хворобу. І це одна з найпоширеніших оперативних втручань в плановій хірургії, які наразі зараз виконуються в хірургічних стаціонарах. Сергій, а що таке варикозна хвороба? От що це таке? Як пояснити людям? Що відбувається? Ну, якщо згадати трішки анатомію будови нижньої кінцівки, то ми маємо глибоку венозну сітку і поверхневу венозну сітку. В нормі... Тобто це ті судини, якими відводиться кров від... після того, як вона відпрацювала, якщо так, можна так сказати. Так. В нормі поверхнева венозна сітка не працює, і працює лише глибока венозна система. Якщо у людини є наднавантаження, наприклад, у спортсменів, то тоді підключається в певний час, працює поверхнева венозна сітка. Якщо порушується взаємодія клапанів між поверхневою і глибокою системою, виникає варикозна хвороба. От. Тобто це така собі резервна система. Система, яка дозволяє, коли йде перевантаження або інтенсивне навантаження. Так. А чому не спрацьовують ці клапани? Чому вони дають отаку картину, яку ми бачимо? Ну, тут велике значення має спадковий фактор. Тобто дефекти будови сполучної тканини, які утворюють ці клапани. По-друге, це запалення. Ну і образ життя. Гіподинамія або навпаки наднавантаження. Це призводить до руйнування клапанів, їх неспроможності, і виникають ознаки і прояви варикозної хвороби. Крім того, у жінок це часте ходіння на високих підборах. Ой, красота, так. Як там, вимагає жертв, і один із проявів цього – це… Є ознаки варикозної хвороби. Сергій Іванович, а можливо, ще якісь особливості кровотоку відіграють роль, крім всього, так, на мій погляд? Так, анатомічні умови і є, але їх наразі вони не так часто зустрічаються, щоб говорити, що це є основним фактором виникнення варикозної хвороби. Тобто швидкість цього кровотоку в венозній системі, вона відрізняється від артеріальної. Так. І безпечність, і правильність проходження зумовлено тим, що є якась клапанна система. Тобто немає прямого сполучення. І немає зворотнього току крові. Так. І в зв'язку з цим є певні якісь особливості, які можуть потім призвести до... виникнення хвороб. Скажіть, будь ласка, варикозна хвороба – це завжди... нижня кінцівка. Чи є моменти, які пов'язані з загальною венозною системою? Ну, найчастіше, в силу того, що людина займає вертикальне положення, це зрозуміло, сила тяжіння також відіграє значну роль. І, як правило, це нижня кінцівка. Але зустрічаються випадки, коли прояви варикозної хвороби мають системний характер, і зустрічаються пацієнти з... Але вони вкрай рідкі. З верхньою кінцівкою, з варикозними, знову ж таки, ми йдемо знизу вверх, то варикозна хвороба малого тазу – це доволі складна проблема. Тобто варикозна хвороба – це якась системна хвороба, і вона ще клінічно проявляється якимось візуальними ознаками, розширеннями. Так. Яким чином ми можемо цей діагноз поставити? Ну, саме перша ознака – це наприкінці робочого дня людина скаржиться
або відчуває важкість в ногах, набряк кінцівок. Ну, наприклад, якщо ввечері знімають шкарпетки, бачать сліди від перетискання, набряк в ділянці взуття. Оце вже перші ознаки неблагополуччя того, що є проблеми з венозною системою, і треба на ранок це може проходити. Але тобто часом... це порушення відтоку крові, можна так, так сказати, так? Так. Утруднення відтоку крові, знову ж таки, сидіння, неправильне взуття, наднавантаження. І це призводить до того, що кров з глибокої системи скидається в поверхневу, і це приводить до набряку. Уже потім з'являються підшкірно розширені вени. Ось, і це може далі. Бути ж проявом якихось професійних наших особливостей, так? Так. Нашої з вами спеціальності лікарі, в тому числі. Вчителі, перукарі, стояча робота то є фактор ризику. І, наприклад, рекомендується під час виконання тривалих оперативних втручань лікарям всій операційній бригаді на час операції вдівати компресійний трикотаж для того, щоб зменшити вплив цього фактора. Якщо, наприклад, тривалі перельоти? Тривалі перельоти також рекомендують під час перельоту вдівати компресійний трикотаж і рекомендується вживати під час перельоту велику кількість рідини для того, щоб впливати на... Але не спиртну? Ні. Води, однозначно води, для того, щоб підтримувати рідкий стан крові. Це також є фактором, який профілактує виникнення ускладнень варикозної хвороби. Сергій Іванович, ну крім якихось естетичних моментів, існують ж загрози ще такі, більш серйозні, і, ну, на мій погляд, вони також можуть призвести до серйозних наслідків. Які можуть бути загрози? Найбільш таких загрозливих ускладнень – це ймовірність виникнення тромбоемболії. Це може бути навіть і фатальні наслідки. Тобто уповільнюється, уповільнюється кров, кровоток, створюються умови для формування тромбу, який може потрапити в інші структури, в першу чергу в легені, і викликати тромбоемболію легеневої артерії, і це може навіть призвести до фатальних наслідків. Це така найбільш загрозлива, того, чого найбільше бояться хірурги і рекомендують з цих позицій виконання операцій при варикозній хворобі. Варикозна хвороба – це підшкірні вени? Чи вона може бути і в глибоких венах також? В глибоких венах також можуть бути ускладнення у вигляді іліофеморальних тромбозів, але найчастіше проблеми з глибокими венами виникають вже як прояв іншого захворювання. Ну, наприклад, виникнення пухлин черевної порожнини, воно компресія судини, стискання, уповільнення руху крові, створюються умови для виникнення тромбів, виникає і першим проявом цього захворювання, наприклад, пухлини черевної порожнини, може бути прояви тромбозу глибоких вен, і людина звертається до хірургу, до судинного хірурга, і вже судинний хірург, обстежуючи, виходить на першопричину виникнення тромбозу. Сергій Іванович, що може бути таким тривожним дзвіночком? Що повинно насторожити людину і дати привід звернутися до лікаря? Які перші симптоми, крім того там, синдрому чи симптому шкарпеток, що ще? Ну, по-перше, якщо вже на шкірі з'являються розширені звивисті вени, то є вже привід звернутися до хірурга на консультацію. Якщо, наприклад, в кінці робочого дня набряк є кінцівки, відчуття важкості кінцівки, і на ранок він в принципі має до ранку пройти. Це перша стадія, яка не потребує якихось хірургічних втручань, таке інше. А якщо це не проходить, також появу судинних зірочок на нижніх кінцівок, також це є вже привід для того, щоб здійснити ультразвукове обстеження вен нижніх кінцівок і проконсультуватися у хірурга з приводу певних профілактичних заходів, лікувальних заходів. Що може бути профілактикою?
Профілактика, ну, по-перше, це здоровий спосіб життя. Тютюнопаління, алкоголь – це також є фактором, які негативно впливають на прогресування варикозної хвороби. По-друге, це носіння правильного взуття для того, щоб м'язи гомілки, відпрацьовуючи функцію м'язово-венозної помпи, покращували відтік крові. Що мається на увазі? Якщо людина ходить пішки і ходить правильно, то це теж певна профілактика. Так. Ходіння, активне ходіння, ну, наприклад, зараз дуже популярним є правило 10 тисяч кроків за день. Але мається на увазі, щоб взуття було правильно, щоб супінатори були, для того, щоб ступня була, так, була фізіологічна. Тоді всі ці функції спрацьовують, і це є профілактикою. Якщо взуття плоске, то ці моменти не спрацьовують. Високі підбори і таке інше. Бачите, дуже важливо не просто ходити, а ще й правильно ходити. Правильно ходити, так. Ось, далі. Знову ж таки, не затримувати ноги в таких позах схрещуваних ногах. Тому що перетискаються судини, це також впливає на краще, щоб ноги були випрямлені. Дуже інколи, коли вже є відчуття таке набріку, важкості, може навіть, коли ніхто не бачить, ноги ставити на стіл для того, щоб покращити відтік крові. Ну, дуже часто в американських фільмах полюбляють ковбої ставити ноги на стіл. Напевно, це якраз для того, щоб було профілактика. Для профілактики. Так, так. Спортивні навантаження. Всі спортивні навантаження, які здійснюються в межах фізкультури, а не спорту, то є профілактичний захід, плавання, велосипед, заняття фітнесом. Це все то є профілактика. Присідання? Присідання також, але без, без навантаження. Без навантаження. Тобто в межах фізичної культури. Не досягнути спортивних результатів, а для здорового способу життя. Ранкові пробіжки – це також є профілактика. Медикаментозна профілактика існує? Медикаментозна профілактика… І в яких випадках вона вже є показана? Ну, якщо розбити перебіг варикозної хвороби на стадії, то перша стадія – це якраз профілактика, яка потребує корекції образу життя і носіння компресивних панчох навіть при заняттях фізкультурою. Вже медикаменти призначаються вже на другій стадії, коли є вже необхідність медикаментозного впливу на судини, вен. Угу. І є певна група препаратів, венотоніки. Вони в залежності від індивідуальної вже переносимості цих препаратів призначаються лікарем і під контролем, знову ж таки, лікаря. Їх профілактично, як вітаміни, не можна приймати. Тобто завдання їх зменшити ці вени? Чи змінити їх напруження? Чи як можна так доступно пояснити нашим глядачам? Призначення цих препаратів – привести вени в звичний тонус. А повернути просто еластичність якусь певну? Так, для того, щоб вони стали пружніми, для того, щоб вони не розширювалися. От так от. А може бути якоюсь небезпекою існування, наприклад, фону, який сприятливий для розвитку запалення? На це також треба звертати увагу, мабуть. Можливо, якісь хронічні там, процеси. Там. Ну, я не знаю, ну, ми, наприклад, звертали увагу в свій час, і ну, якось зараз менше, але там хронічна інфекція, наприклад, стоматологічна у вагітних, це було якоюсь такою поштовхом для того, щоб ми ці вогнища санували, щоб потім, не дай Бог, ця інфекція не проявилася в більш якомусь генералізованому і небезпечному варіанті. Чи є якісь такі моменти, які пов'язані це з варикозною хворобою? Це дуже цікаве питання. І наразі останні дослідження якраз відводять фактору запалення до руйнування цих клапанів, які сполучають поверхневу і глибоку систему. Тобто, крім якогось фону несприятливого, який створений там, чи професійною діяльністю, там, чи неправильним навіть сидінням, є ще… Санація хронічних вогнищ інфекцій, то є першочергова також.
Це і каріозні зуби, і хронічні танзеліти, і хронічні гайморіти. Це має бути все сановано для того, щоб не було, скажімо так, імунного навантаження на організм людини, і він не витрачав лишні ресурси для того, щоб боротися з цією дрімаючою інфекцією, яка може в певний час вистрілювати. Тобто, якщо сказати, що організм людини – це така саморегулююча, там, продумана динамічна система, яка сама себе може захистити, так, у випадку, якщо є якесь хронічне запалення, невеличке навіть, яке не зовсім там спричиняє якийсь там дискомфорт, але воно є, воно може бути поштовхом для того, щоб проявилися інші моменти, в тому числі однозначно і варикозна хвороба. Так, да, вплив може якраз стимулювати виникнення і ускладнення такого, як тромбофлебіт, якого всі бояться. Угу. Ось, коли вже, окрім того, що вена розширена, вона ще й запалюється, вплоть до того, що виникають навіть гнійні ускладнення, а це однозначно вже фактор і тромбоемболічних ускладнень, і це вже однозначно потребує хірургічного втручання. Чи може варикозна хвороба бути проявом якоїсь іншої серйозної хвороби, там, наприклад, хвороби нижніх кінцівок, чи, наприклад, ну, якогось генералізованого захворювання? Я маю на увазі, наприклад, патологію артерій, що там погано кров прибуває, якісь там зміни в процесах обміну, там, а потім вже проявляється там якимось чином і варикозна хвороба. Так, ну, саме завдання лікаря якраз визначити, чи це варикозна хвороба як самостійне захворювання, чи це якийсь симптом. Угу. Я вже казав, що дуже часто пухлини черевної порожнини і заочеревеного простору угу маніфестують ускладненням з боку венозної системи саме нижніх кінцівок. Патологія органів малого тазу також може маніфестувати проявами варикозної хвороби і її ускладнень. Тоді, знову ж таки, порушується логістика руху пацієнтів до лікаря. Вони звертаються до судинного хірурга, який, оглядаючи їх, виходить на первинний діагноз і вже відправляє або чи то до уролога, гінеколога, хірурга на консультацію з приводу основної патології. Тому, знову ж таки, якщо такі прояви виникають, є необхідність проконсультуватися у лікаря для того, щоб не пропустити якісь більш загрозливі стани, які можуть трапитися у людини. Трофічні виразки на нижніх кінцівках. Трофічні виразки? Це прояв варикозної хвороби, чи це якісь більш серйозні речі? Тобто, що таке трофічні, нам з вами зрозуміло. Це тоді, коли виникають виразки, які не заживають. Так. І це не пов'язано, наприклад, там, з якоюсь локальною травмою, чи з якимось там пошкодженням цілісності шкіряних покровів. Взаємозв'язок. Як ви вважаєте? І як пояснити нашим глядачам, що це трофічні виразки внаслідок варикозної хвороби, вони вже виникають на самій пізній стадії. І виникнення вже трофічної виразки свідчить, що це вже декомпенсована венозна система, і це вже однозначно необхідно лікування. І наразі всі трофічні виразки, вони різного походження. І, скажімо так, якщо ця трофічна виразка пов'язана з варикозною хворобою, вона лікується найлегше. А, ось, якщо це безпосередньо пов'язано з варикозною хворобою. З варикозною хворобою. Є причина, і ми її можемо вилікувати вплоть до повного заживлення. І це, як правило, в 99% випадків відбувається. Але проблеми з трофічними виразками більше у пацієнтів з патологією артерій, коли кінцівка недоотримує необхідну кількість кисню, і крові і таке інше. Далі у пацієнтів з серцевою недостатністю. Тут для того, щоб трофічна виразка на нижній кінцівці загоїлася, необхідно відновити насосну функцію серця, для того, щоб кров прокачувалася від кінцівки. Ну і цукровий діабет. Тобто ми маємо таких наразі 4 основні причини виникнення трофічних виразок, і саме лікар, визначаючи їх причину, може допомогти пацієнту
вплоть до повного виліковування. Це, ну, це хірургічна ж патологія. Тому що там лікування якимись там мазю чи якимись там місцевими засобами, воно ж не завжди ефективне. Лікування трофічних виразок має здійснюватися комплексно. І це наразі дуже така кропітка праця. І інколи доводиться залучати ще інших спеціалістів, і ендокринологів, і кардіологів для того, щоб у одного пацієнта відбулося заживлення цих трофічних виразок. Тому, знову ж таки, да, це основна роль відводиться хірургу, а він вже залучає інших спеціалістів. Да, це кропіткий, складний, тривалий процес, хоча є багато успіхів на сучасному етапі, і методи діагностики, і сучасні ранньові покриття дозволяють загоїти і покращити якість життя пацієнтів. Хірургічне лікування варикозної хвороби. Що це таке сьогодні? На сьогоднішній день це... І на якому, вибачте, на якому етапі відбувається вже мова про хірургічне втручання? Ми з вами говорили про етапність, перший етап, там, захворювання, другий. На якому етапі ви розумієте, що без хірургічного втручання ефекту не буде? Є якісь специфічні там маркери, симптоми, які кажуть, що все, треба оперувати? Ну, по-перше, якщо вже візуально під шкірою визначаються розширені звивисті в вигляді там клубків вени, це однозначно вже треба лікувати. Але для того, щоб зменшити такий фактор суб'єктивності, всі хворі, які йдуть на консультацію з приводу варикозної хвороби, вони мають пройти ультразвукове обстеження вен нижніх кінцівок, де чітко буде написано розміри, і вже в залежності від розширення є ступені розширення, визначаються покази до оперативного втручання, якщо немає інших ускладнень. Якщо є трофічна виразка, однозначно треба операцію робити. Якщо тромбофлебіт, також треба оперувати. Ми, мова йде, якщо плановий, просто пацієнт звернувся з приводу того, що у нього є звивисті вени на нижніх кінцівок, робимо в будь-якому випадку УЗІ, і вже в залежності від ультразвукової картини ми вже виставляємо покази до оперативного втручання. Самі методи, як на сьогодні відрізняються? Ну, ми звикли, що хірург – це завжди скальпель, це ніж, це голка, це нитка. Ну, так асоціюємо з назвою хірургічне лікування. Да. Ну, наразі, на сьогодні, скажімо то, така здійснилася революція в хірургічному лікуванні варикозних розширених вен. І наразі основними методами лікування є малоінвазивні, малотравматичні хірургічні втручання. Вже це з використанням лазеру, радіочастотних, фізичних методів, хімічних методів, дозволяє виконати ці оперативні втручання впродовж кількох годин. І в першу ж післяопераційну добу пацієнт виписується з стаціонару, тобто так називаємо комфортна хірургія. Ми до цього ще повернемося після того, як відповімо на дзвіночок наших глядачів. Слухаємо вас. Доброе утро. Доброго ранку. Алло. Да, мы вас чуем, говорить. Доброе утро. Мы на жаль, дуже... Я ще говорю. Да, говорить. Алло. Мы вас чуем, говорить. Скажите, пожалуйста, интересует такой вопрос. Где можно провести УЗИ, я имею в виду Киев, и какая приблизительно стоимость этого обследования? Спасибо. Ну, ультразвукове дослідження вен нижніх кінцівок наразі – це скринінговий метод. Він доступний в усіх і центрах первинної медико-санітарної, і в усіх хірургічних стаціонарах наразі є ультразвукові апарати, і це взагалі не проблема. І в бюджетних установах ці дослідження виконуються безкоштовно. Тобто це не передбачає якісь там додаткові
витратні матеріали? Ні, це не ексклюзивний метод дослідження, це доступний і поширений, і якраз... Тобто і первинний рівень консультативний може це зробити, так що за місцем проживання можна звернутися і отримати. За місцем проживання можна здійснити це дослідження. Дякую, Сергій Іванович. А от щодо хірургічного лікування, скажіть, де це можна зробити сучасним способом? Тому що, на мій погляд, крім моментів, пов'язаних з здоров'ям, лікування варикозних хвороб, ще часто жінки хочуть, щоб це і виглядало красиво. Да і чоловіки, мабуть. Ну, які да. методи найбільш такі бережливі, естетичні? Сучасна хірургія вен, вона якраз побудована на естетиці і комфортності для того, щоб і післяопераційний період був легший, і для того, щоб максимально швидко відновити працездатність пацієнта і повернути його в звичне середовище, до праці, в сім'ю і таке інше. Вже в стаціонарах не виконують такі важкі оперативні втручання, коли виконували через окремі розрізи видалення всієї великої підшкірної вени, це кількість розрізів досягала 30-40, інколи навіть і 50. Знову ж таки, велика операційна травма. Деформація. Це потребувало щоденних, виконання щоденних перев'язок, тривала госпіталізація. Знову ж таки, і говорити про естетику в післяопераційному періоді, після наявності там 30-40 розрізів, то знову ж таки ні. Зараз хірургія вен, вона побудована саме на таких засадах, для того, щоб, використовуючи методи фізичного впливу, лазер, радіочастотний вплив, хімічних, це коли виконуються склерозанти, вводяться в вену, досягається той самий результат, але з мінімальною травмою, навіть без виконання розрізу шкіри. Сергій, таке ще професійне питання. От, наприклад, в своїй практиці там зустрічаємося з певними розширеними ділянками, наприклад, там вище коліна. Якщо лікувати цей участок, то вена, яка знаходиться нижче коліна, вона ж також буде з часом деформована. Чи все... Цікаве питання? Цікаве правда? Питання. Ну, але... що ж вена, вона йде знизу вверх, а якщо там якась діляночка десь деформована, там, розширена, якщо її лікувати, то нижче постраждає вена чи ні? Цікаве питання, тому що ми знову ж таки повертаємося до проявів варикозної хвороби. Тому що, знову ж таки, треба виконати ультразвукове дослідження і подивитися всю вену від початку до кінця. І лікування здійснюється не цього розширеного сегменту, а здійснюється комплексний вплив на всю вену. Угу. Для того, щоб не було рецидиву. Ну, да. І для того, щоб... подальшого ускладнення. Да. От воно буде опускатися вниз. Так. Тому саме для того робиться ультразвукове дослідження, визначається, що треба робити, а не впливати на окремий сегмент, який не подобається там, пацієнту чи пацієнтці. І лікар-хірург має про це обов'язково розповісти, що це є прояв загальної патології, і треба робити саме таку операцію, а не впливати на цей сегмент, який вам не подобається. Тобто, скоріш за все, прийдеться всю цю судину якимось чином там... Заварити. Заварити. Вагітні. Окрема історія. Так. Близька мені. Так. Вагітність, як сама по собі, вона ж може бути передумовою появи цих розширених вен. Ну, з вагітними ситуація яка? Вагітність – це фізіологічний стан. Так. Ми максимально зараз до цього повернулися. Проте, в силу певних, знову ж таки, обставин, є умови до виникнення варикозного розширення вен. Особливо, якщо це у жінок носить спадковий характер і дуже це чітко простежується. І в такому випадку, консультуючи вагітних, ми їм рекомендуємо в першу чергу носіння компресійного трикотажу. І, скажімо так, весь термін перебування в пологовому будинку і перші три місяці після пологів носіння компресійного трикотажу. Вже... Тобто на ніч знімаємо, знімати, день... в день одягаємо. Да. Якщо жінка йде в пологи, то бажано, щоб вона в пологах також була в компресійному трикотажі. Якщо жінка потребує виконання кесарського розтину, то також вона йде в компресійному трикотажі. І перші три місяці, коли відбувається
після родів. І говорити про варикоз у жінки вагітної, скажімо так, не зовсім буде коректно, тому що якщо це з'явилися такі прояви, і до вагітності у неї не було варикозу, то, скоріш за все, що впродовж 3-6 місяців після родів, пологів, це все пройде. Тобто це просто стан, який пов'язаний з тим, що розширена мережа може бути за рахунок і стиснення десь збільшеної матки, порушення відтоку. Так. От, тому ці пацієнтки, вони потребують спостереження і ультразвукового дослідження. Ми до цього питання повертаємося не раніше, ніж 6 місяців після пологів. Але іноді бувають такі стани, коли у вагітних виникають прояви тромбофлебіту при наявності вже варикозної хвороби. Тоді треба виконувати оперативне втручання, ну тут за життєвими показами, для того, щоб вагітність протікала надалі без якихось ускладнень. Сергій Іванович, питання від наших глядачів. Розширення геморроїдальних вузлів і варикозна хвороба зв'язані між собою? Так. Так, от тут саме простежується цей спадковий момент дефекту розвитку сполучні тканинь. І знову ж таки, як ми говорили, що варикозна хвороба – це може бути окремим захворюванням, так і проявом чогось. Так само і варикозне розширення геморроїдальних вен також може бути самостійним захворюванням, яке потребує, знову ж таки, в залежності від стадії, або консервативного, або хірургічного лікування. А може бути і проявом, знову ж таки, повертаючись до пухлин органів черевної порожнини, органів малого та заочереваного простору, патології печінки. Пацієнтів з цирозом дуже часто виникає варикозне розширення геморроїдальних вен. Таких пацієнтів в такому випадку оперувати, особливо якщо мова йде про цироз, то не можна. Сергій Іванович, ми повернемося до цієї теми після коротенької перерви на рекламу, ми продовжимо цю тему. Так. Дякую вам. Дякую. Доброго ранку ще раз, шановні глядачі. Дозволю собі нагадати, що сьогодні в програмі «Поради лікаря» доктор медичних наук, професор, завідуючий кафедрою Національної медичної академії післядипломної освіти імені Шупика Савелюк Сергій Іванович. Ще раз доброго ранку. Доброго Дякую, Сергій Іванович, за ваш візит, за вашу можливість поспілкуватися з нами. І хочу повернутися до питання геморроїдальних вузлів, до розширення геморроїдальних вен. Яким чином це пов'язане з варикозною хворобою? І чи існують сьогодні якісь методи лікування, якщо існують, скажімо, не такі, як ми звикли, до прямих хірургічних втручань? Дякую за це питання. Ну, якщо мова йде про геморой, в тому класичному, тут дуже багато аналогій з варикозною хворобою наразі. Тобто є також генетична схильність, є якісь проблеми з сполучною тканиною, так, з тим, що втрачається еластичність вен. І, знову ж таки, є їх розширення, і це призводить до проблем з актом дефекації, до ускладнень у вигляді кровотечі і таке інше. Знову ж таки, лікування таке саме відбувається. Призначення венотонічних препаратів, системних, з місцевою терапією. Ну і якщо, знову ж таки, геморой збільшується, тут вже треба виконувати оперативне втручання саме з позиції того, щоб профілактувати виникнення його ускладнень. Тому що ускладнення набагато гірше лікувати, ніж профілактувати їх шляхом виконання оперативного втручання. Але я знову ж таки хочу наголосити, що необхідно відокремити геморой як прояв варикозної хвороби вен прямої кишки від симптомних, вторинних, які є симптомами інших захворювань, наприклад, цироз печінки, пухлини органів черевної порожнини, так і інше. Тобто, в будь-якому випадку, якщо є ці симптоми, необхідно пацієнта обстежувати для того, щоб не пропустити іншу патологію і не нашкодити виконанням оперативного втручання з приводу геморою.
Щодо методів лікування, ми сьогодні з вами говорили про те, що є альтернатива прямому хірургічному втручанню, тобто застосування там скальпеля, ниток, голки в лікуванні варикозної хвороби нижніх кінцівок. Це ж саме стосується варикозного розширення вен геморроїдальних, чи там традиційно різати і шити? Ні, знову ж таки, прогрес в медицині, прогрес в хірургії призвів до того, що ці оперативні втручання вони виконуються в більш щадному варіанті. І знову ж таки, з використанням і фізичних методів, це різні види енергії, там і лазер, і струм, і багато зараз цих методів. Всі вони доволі щадні і дозволяють знову ж таки повернути пацієнта до свого звичного життя в короткий термін. І менше післяопераційних ускладнень? Менше післяопераційних ускладнень, там післяопераційний період впродовж однієї доби. І знову ж таки він більш комфортний, ніж раніше, коли виконувалися великі втручання, і тривалість стаціонарного лікування була там 5-7-10 днів. І це болючі перев'язки. Неприємні, пов'язані з харчуванням, з іншими фізіологічними відправленнями. Зараз акценти помінялися і пріоритетно якраз малоінвазивні, малотравматичні оперативні втручання. Знову ж таки, повертаючись до такого терміну комфортна хірургія. Що, знову ж таки, повинно бути таким маркером звертання до хірурга в цьому плані? Ну, в даному випадку, по-перше, відчуття наявності стороннього тіла в задньому проході. А дуже часто пацієнти звертаються якраз після того, коли вже акт дефекації здійснився, і вони бачать на унітазі кров. Сергій Іванович, якщо дозволите, ми зараз відповімо на дзвіночок, і потім ми продовжимо. Слухаємо вас. Доброго ранку. Доброе утро. Подскажите, пожалуйста, мужчина 47 лет, вот вес 140 килограмм, диабет второго типа, но компенсированный. Внизу на голенях кожа потемневшая и периодически появляются круглые небольшие единичные язвочки, в основном на внутренней поверхности голени. Вот почему они появляются? Их потом очень сложно лечить. И второй вопрос, можно ли вот во время кожных проявлений одевать компрессионный трикотаж? Дякуємо за запитання. Ну, наразі ситуація доволі стандартна. Пацієнт з надлишковою вагою, цукровий діабет другого типу. Ми маємо гіперпігментацію якраз в нижній третині гомілці, по внутрішній її поверхні, яке періодично призводить до виникнення трофічних виразів. Тобто ситуація доволі стандартна. Тут відносно компресійного трикотажу у пацієнтів з цукровим діабетом потрібно зробити, знову ж таки, УЗІ вен. Якщо є варикозне розширення вен, то тоді компресійний трикотаж треба надівати. Якщо його немає, то потреби в носінні компресійного трикотажу у пацієнтів з цукровим діабетом, вона перебільшена, оскільки у пацієнтів є мікроангіопатія, і компресійний трикотаж може ще її сприяти, посилити. Це по-перше. По-друге, оця гіперпігментація, це є проявом патології не стільки вен, скільки проявом патології артеріальної системи. І тут також треба здійснити ультразвукове дослідження артерій для того, щоб визначити ступінь дефіциту кровотоку. І знову ж таки проводити профілактику рожистого запалення. Ну, в будь-якому випадку цього пацієнта бажано було б оглянути хірургом для того, щоб, враховуючи, що є надлишкова вага, тут можуть бути моменти і кардіологічні проблеми. Тобто тут треба поєднання патології. Поєднана патологія. Ну, в принципі, наприклад, вчора був аналогічний пацієнт, і тобто це доволі поширена така проблема. І краще було б оглянути його і тоді вже індивідуально визначитись, що робити і як. Сергій Іванович, ще одне питання, яке задали глядачі, це наявність виразки і компресійного трикотажу. Ну так, я ж кажу, якщо виразка є. Якщо виразка венозна, тобто є проблеми з венозною системою, то навіть при наявності виразки треба носити компресійний. Навіть якщо є виразка? Так, так. Я хотів просто акцентувати, що навіть якщо є виразка, якщо є і пов'язана з судинною цією з венозною судинною проблемою, то треба.
Якщо це не пов'язано з венами, то у пацієнтів з діабетом немає необхідності. І якщо дозволити прикладне питання, ми повернемося до того, що ми не договорили. А якщо, наприклад, звернутися на консультацію до вас, то де це можна зробити? Кафедра хірургії судинної хірургії, наша база 8-ма лікарня, 4-й поверх. У вас є прийом пацієнтів, які, наприклад, звернулися в амбулаторному режимі? Чи ви консультуєте тільки тих пацієнтів, які знаходяться на хірургічному лікуванні? Ні, ми консультуємо всіх. Ми консультуємо впродовж будніх днів до 11 зранку. З 8.30 до 11. І співробітники кафедри в тому числі? Співробітники кафедри всі консультують цих пацієнтів. Дякую. Маємо ще дзвіночок. Для чого? Я хочу зараз запитання дати. Так, ми слухаємо вас. Я хочу дати запитання. Чи сприяє він розвитку своїми лекціями, своїми показами практично? Чи він сприяє запобіганню варикозу та діабету? Що сприяє? Як він сприяє? Як він розповсюджує інформацію про... Ми не почули, хто розповсюджує інформацію. Скажіть, будь ласка. Застерігання від варикозу та діабету. Я хотіла знати, як він застерігає, а в нас застережень ніяких не йде в нашій країні, тому що те садка повинно виховуватись, і школи, і харчування дитяче, це все в комплексі. А це він вже поверхово показує, як боротися з тим, що ізнутрі прогресує. Угу. Дякую. Дуже гарне запитання, системне запитання, і тут якраз... Ми для того і збираємося, щоб так якось розказати в доступній формі про те, яким чином правильно себе вести. Ми хочемо розказати батькам про спосіб життя. Є в нас наші передачі, де ми запрошували людей, які розповідали про правильне харчування, про дозовані фізичні навантаження. І це просто в нас сьогодні такий фрагмент, який стосується варикозної хвороби і хірургічного лікування. А взагалі, ну, да, здоровий спосіб життя чудово. І ми в кожній передачі намагаємося говорити про те, що потрібно рухатися, що потрібно правильно харчуватися. Так. І багато наших пацієнтів отримують цю інформацію, і будемо старатися, щоб вони ще більше отримували. Так. Так, дякую. А про дітей, так, однозначно, ми будемо звертати увагу і далі на здоров'я нації – це здоров'я дітей здоров'я починається. Сергій Іванович, яка ще патологія може бути пов'язана з патологією вен, крім нижніх кінцівок, крім геморроїдальних вен, які розширюються? На що потрібно ще звертати увагу і що може бути приводом для того, щоб людина звернулася до хірурга? Ну, стосовно, якщо... Я перепрошую, я чуть-чуть конкретизую. Ми ж маємо достатньо великі втрати. Багато людей помирає від тромбоемболії. Так. І в 90 там, чи більше відсотках це якраз нижні кінцівки, так, які продукують. Так. Що ще може бути небезпечним від цієї хвороби варикозної, крім тромбо? Ну, оці два ускладнення у вигляді тромбоемболії, тромбофлебіту, ну, ще трофічні виразки, як відкрита ранньова поверхня, приєднання інфекції також. Тромбофлебіт, він більш небезпечний, якщо можна так сказати? Ніж просто варикозна хвороба? Ну, однозначно. Тромбофлебіт – це загрозливий стан, який сам по собі може викликати тромбоемболічні ускладнення, окрім інших. Він завжди виникає на фоні розширених вен, так, тромбофлебіт? Чи він може бути наслідком якоїсь іншої хвороби? Ну, тромбофлебіт без варикозу може виникнути лише внаслідок прямої травми вени. Це буває доволі рідко. Як правило, в 99% мова йде про варикозну хворобу вен нижніх кінцівок. Але це вже ускладнення варикозної хвороби? Так. І супроводжується воно запаленням? Запалення вени, формуванням в цій ділянці тромбу, який теоретично може спричинити тромбоемболію. Саме цього ми боїмося, і саме для цього ми виконуємо оперативні втручання. Сергій Іванович, лікування тромбофлебиту, воно ж не може бути тими методами, про які ви говорили? Чи воно передбачає все-таки більш таке серйозне втручання? От сам тромбофлебит, запалення вен? Наразі тромбофлебіт лікується також малоінвазивними методами, але в поєднанні ще з виконанням там окремого етапу оперативного втручання, який необхідно здійснити шляхом
безпосереднього розрізу. Так, да, необхідно. І тут уже в даному випадку це, скажімо так, ургентний, невідкладний стан. Тут мова вже не йде про естетику, мова йде більш про спасіння життя. Угу. Тому тут виконується таке комбіноване оперативне втручання, хоча воно є малоінвазивним і малотравматичним. І на завершення передачі, Сергій Іванович, побажайте нам щось доброго. Всім нам, всім нашим глядачам вдалого дня, бадьорого настрою, всіх гараздів і успіхів. І будьте здорові. І будьте здорові.